прес-конференція присвячена дням українського кіно у Бельгії. Дозвольте представити наших спікерів. Це голова Державного агентства з питань кіно України Пилип Іллєнко. Це голова, це начальник управління публічної дипломатії Міністерства закордонних справ України Анатолій Соловей. Це режисер фільму «Українські шерифи» Роман Бондарчук і виконавець головної ролі у фільмі «Гніздо горлиці» Рима Зюбіна. Два слова про фестиваль. Дні українського кіно у Бельгії – це триденна подія, під час якої буде показано 5 українських фільмів. Сама подія відбуватиметься з 20 по 22 січня у столиці Бельгії. Фестиваль цього року відбуватиметься уже вдруге, і місце, в якому він відбувається, це Центр образотворчих мистецтв «Бозар», одна з, вірніше, не одна, а найголовніша культурна інституція Брюсселя. Про саму програму вам більше розповість Пилип Іллєнко. Отже, прошу вам слово. Доброго дня. Дійсно, для нас вже стає традиційним початок наших кінематографічних подій протягом року відкривати в Брюсселі з показів українських фільмів. Ми вважаємо, що культурна дипломатія, мабуть, є одним з найбільш ефективних способів представити свою країну, свою культуру, представити нашу державу, показати, чому, яка вона, які люди в ній живуть, чому вони мають такі прагнення, і яку, власне кажучи, яке, власне, впізнаване культурне обличчя вони мають. Фільми, які ми будемо показувати, і це традиційно, в принципі, ми так завжди підбираємо колекцію стрічок, які би представляли різні види фільмів, і ігрове кіно, і документальні стрічки, і також показували тяглість української кінематографічної традиції. Відкриття цієї події буде, мабуть, зроблено найбільш, мабуть, знаменитим і таким впізнаваним в світі українським фільмом, фільмом Олександра Довженка «Земля». І крім цієї стрічки, ми покажемо ще сучасні українські фільми. Я думаю, що я не буду детально про них розказувати, тому що вони цього року прозвучали, вони були представлені і на міжнародних фестивалях, вони були і в українському прокаті, і стали справжніми подіями кінематографічного року. Деякі з них створювалися за підтримки держави, деякі були незалежними проєктами. Але це ті фільми, які показують розмаїття сучасного і українського, скажімо так, кінематографічного життя і творчих висловлювань наших митців. Звичайно, для нас важливо, що аудиторія, на яку ми розраховуємо, буде не тільки, скажімо так, люди, які знають про Україну чи там представники української діаспори, а це будуть також звичайні глядачі, це будуть опініон-мейкери, журналісти, представники дипломатичних і урядових кіл. І, власне, ті люди, і ті європейці, які хочуть дізнатися більше про нашу державу, нашу країну, нашу культуру і наш кінематограф, зокрема. Дякую. Я думаю, що про самі фільми розкажуть більше самі кінематографісти, ніж я. Гаразд, дякуємо. Слово надається Анатолію Солов'ю. Прошу. Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Дуже приємно бачити, що до цього заходу є такий серйозний інтерес. Ми дуже тішимося, що ми починаємо творчий рік з такого помітного, серйозного проєкту, як «Дні українського кіно в Брюсселі». Я не хотів би дуже зупинятися на важливості проведення цього заходу саме в Брюсселі. Ви всі це прекрасно знаєте. Це місце, де приймаються дуже важливі для України рішення, яких ми очікуємо дуже давно. Тому дуже важливо, щоб Україна звучала в інформаційному просторі Бельгії, Євросоюзу і Європи. Я думаю, що ми
продовжуватимемо у цьому році плідну співпрацю з нашими друзями і партнерами «Артхаус Трафік України». Це далеко вже не перший проєкт спільний, який ми разом проводимо. І дуже тішуся з того, що у цьому році Міністерство закордонних справ має можливість надати серйозну, ґрунтовну підтримку цьому проєкту, не лише організаційну, але і фінансову. Ми дуже серйозно будемо думати над тим, щоб розвивати цей успіх і продовжувати реалізацію цього проєкту «Днів українського кіно» в інших країнах, таких як Нідерланди, або ж в Америці, в Канаді, наприклад, або в Сполучених Штатах. Я дуже дякую особисто організаторам заходу за підбір кінофільмів. І, власне, те, що тут присутній кінофільм Олександра Довженка «Земля», дуже важливо, тому що ми розглядаємо це як повернення України на культурну мапу Європи. Саме не спроба там з'явитися, а саме повернення. Я дуже сподіваюся, що в осяжному майбутньому приблизно у такому ж форматі, у форматі днів українського кіно в Європі чи у світі, ми будемо презентувати кінофільми якогось нового українського Олександра Довженка. Дуже велике маю на це сподівання. Дякую за увагу. Прошу вас. Дякуємо. Отже, переходимо до самих фільмів. Один із фільмів, представлених у програмі, це «Український шериф» Романа Бондарчука. Цей фільм був висунутий від України на здобуття премії «Оскар». Романе, розкажіть, будь ласка, чи змінилося сприйняття цього фільму після цієї події? Ну і, власне, ще слід сказати, що тема цьогорічного фестивалю «Днів українського кіно у Брюсселі» – це кордони. От, чи ви помітили під час роботи над фільмом, як кордони впливають на кордони, які зараз з'являються, кордони, які були колись, кордони, можливо, ментальні, можливо, географічні на життя тих людей, про яких ви знімали, оскільки фільм документальний? Доброго дня. Моє сприйняття фільму не змінилось, але завдяки «Оскару» змінилось сприйняття шерифів, тому що їх зараз впізнають. Недавно одного з шерифів зупинила справжня поліція перевірити документи. Він сказав: «Так я ж шериф зі Збурівки». І вони перевірили в айпаді, дійсно, значить, «Оскар», «Українські шерифи», і вони всі разом почали робити селфі зі справжньою поліцією. Стосовно кордонів, це дуже таке складне філософське питання. Так, ці люди досі святкують і Маланку, і 9 травня, і Водохрещу, і якісь, це якийсь мікс усіх свят, ритуалів і радянських, і українських, і прадавніх. Але, працюючи над фільмом, я бачу, що зараз вони задумуються над якоюсь ідентичністю своєю, і з початком війни дуже це стало їх хвилювати, хто вони і чому йдуть воювати. Я дуже вдячний цій можливості показати фільм за кордоном. Фільм об'їхав вже майже 50 фестивалів, і кожного разу після показу відчувається... я бачу, що люди пережили цей досвід, вони прожили ці півтори години в селі Стара Збур'ївка, вони спробували співставити своє життя з життям в українській провінції. І це не просто сприйняття інформації, це емоційне переживання, що надзвичайно важливо. Через те я вірю в силу кіно, я вірю, що кіно може почати війну, може її зупинити. І фільмами ми робимо Україну ближчою до європейців. А скажіть, от образ України, яким він з'являється в цьому фільмі, це скоріше екзотика для зарубіжної публіки, чи навпаки ця історія універсальна, і вони можуть ототожнювати себе з героями? І те, і інше. Звичайно, екзотичними виглядають обставини і, власне,
машина, на якій вони їздять, і сільрада, як вона в нас виглядає. Але, звичайно, історія універсальна, історія, власне, про двох героїв нашого часу, які не чекали якихось можливостей і там кращих законів чи умов, а просто зрозуміли, що ну, там, в якийсь момент там, міліція не працює, і вони мають взяти в свої руки функції міліції, щоб ну, тримати в порядку своє село. Тобто вони виглядають дуже привабливими. Як сказали нам, я не пам'ятаю вже в якій країні, що шерифи вони дуже сексі. Клас. Добре. В Голландії, мабуть. Гаразд. Спасибі, Романе. Тепер, Римо, попросимо вас розповісти про цей... Попросимо вас розповісти про «Гніздо горлиці». Доброго дня. Я дуже вдячна і підтримці Держкіно, і «Артхаус Трафік», який невпинно робить все для того, щоб Україна звучала не тільки з негативної точки зору, а й взагалі з подій, а з того, що ми є країна культурна, і ми інтегруємо, і ми розбиваємо ті кордони, які існують саме завдяки тому, що ми возимо кіно. Тому що я, працюючи в театрі, розумію, скільки людей може подивитися виставу, і працюючи в кіно, я розумію, скільки людей може подивитись кіно. І це величезна різниця і по кількості, і по сприйняттю. Фільм Тараса Ткаченка, який повинен був бути тут з нами, «Гніздо горлиці». Ми показали фільм уже близько 20 міст України. Ми проїхали з таким передпрем'єрним туром від Ужгорода до Миколаєва, і це були всі абсолютно регіони. Ми ще збираємося повести фільм уже на таких волонтерських засадах в Маріуполь, в Сєвєродонецьк, показати тут в госпіталі. І не дивлячись на те, що, можливо, там якраз потрібна інша тема підтримки наших хлопців, але ми хочемо просто сказати, що ми їх не полишаємо. І за кордоном фільм був теж представлений в Угорщині, в Польщі, в Фінляндії, в Швеції. І зараз ми маємо таку нагоду поїхати в Брюссель, про який я теж думаю, що він як місто носить величезну просто місію. І тому там асоціації з словом «Україна», щоб вони були позитивними, високодуховними, культурними. Це дуже-дуже важливо для того, куди рухається наша країна і заради чого, в принципі, ми існуємо. Фільм про жінку, яка поїхала на заробітки. Не знаю, бачив, хто не бачив. Мовчать, значить, не бачили. От. І я ніколи не підкреслюю на тому, що це тема заробітчанства, що це, бо запитують, як ви вживалися в роль заробітчанки, чи ви спілкувалися з заробітчанами. Ну, це такі смішні запитання якісь. Я актриса, і я беру матеріали, працюю над ним. А як я вже над ним працюю, то це навіть я не можу пояснити по пунктах. От, у мене тільки ентер спрацьовує, потім і все. І ви бачите тільки цей вже пункт. Я говорю про те, що це доля жінки, яка може бути в Україні, в Польщі, в Німеччині. І коли нам в Західній Україні казали, ну от ви поїдете в Миколаїв, Запоріжжя, от подивитесь, там це не буде знайомим і близьким. Виявилося, що це зовсім не так. Ми приїхали в Дніпро і приходимо на перше ж інтерв'ю, і журналістка каже, для мене це не найосновніша тема мого життя, тому що дві мої подруги перебувають в Італії на заробітках, одна вже 25 років, а інша 15 років. І я теж збиралась туди їхати. Безліч історій після всіх цих переглядів і спілкування, я вже можу написати просто свою книгу, тому що кожна людина, у якої є ця тема в житті, вона підходить і розповідає про себе, про маму, про сусідів, про знайомих, про... Тобто це тема, яка ніколи не виникала звідкись як екзотична, вона завжди була. Я з дитинства чула про заробітки, про цю тему, як вони руйнуються ті сім'ї і як, на жаль, це соціальна проблема, яку ми не можемо подолати уже не перше десятиліття. Дуже цікаво, як це сприймали фіни, тому що Фінляндія і Швеція має дещо подібні і мовні, і історичні, якісь паралелі наших стосунків з Росією. І фіни дуже багато їздили на заробітки в Швецію, були в таких же самих принизливих умовах, як будь-яка людина, яка займається заробітчанством.
не за своєю професією, а саме заробітчанством, аби вижити. І дуже цікаво було почути від фінів. Вони сказали, що це для них дуже-дуже близька тема і дуже знайома. Ну, власне, розповідати про фільм, якщо він є, існує в історії, і плівка не порізана, то це для мене якось трішечки дивно. Так що, мені здається, ваші запитання будуть більш конкретними і влучними. Гаразд, спасибі, Римо. Хотіла ще нагадати, що до програми увійшли також два документальних фільми. Один із них – це «Рідні» Віталія Манського. Це стрічка знята тут, в Україні, тому що Манський походить з України, хоча він є громадянином Росії. Його сім'я розкидана по всій Україні, і члени цієї сім'ї притримуються зовсім різних політичних поглядів. І це такий якби екранний діалог між представниками однієї сім'ї. І також це фільм Мантаса Квідаравічуса «Маріуполіс». Це візуальна поема, знята в місті Маріуполь, де яке знаходиться просто на межі бойових дій, і де в самому місті майже щодня чуються постріли. Отже, тепер час перейти до ваших запитань. Прошу. Прошу. Скажіть, будь ласка, ту програму, яку ви презентуєте... Візьміть мікрофончик. Канал «Україна», скажіть, будь ласка, ту програму, яку ви везете у Брюссель, вона зацікавить європейців? Чи не будуть вони нудьгувати під час перегляду українських фільмів? Це треба запитати після завершення цих днів, насправді, але... Дивіться, ми насправді є всередині такого внутрішнього українського процесу культурного, і він відбувається в першу чергу по своїм законам. І саме його унікальність і представляє собою інтерес. Ми не маємо створювати продукт, який буде наслідувати інші. Ну, тому що це заперечує тоді сам принцип такого cultural diversity і культурного розмаїття української мови. Звичайно, кожен кінематограф в Європі цікавий своїми певними власними характерними рисами, і сподіваюся, що саме знайомство з цими рисами українського кіно і є головним тим такою от родзинкою цього заходу, і буде цікавити всіх глядачів, які захочуть знати більше, що відбувається в українському кіно. Значна частина цих фільмів – це копродукційні фільми. Тільки, по-моєму, от, власне кажучи, фільм Олександра Довженка є суто українським. Ні, там так буде... що... Ні, всі інші копродукція. Музика буде. І в тому числі і «Гніздо горлиці», хоч він і не був створений як офіційна копродукція, але там суттєвий внесок Італії. Довженко з Дахабраха в копродукції буде. Ну, вони теж все-таки... Наші. На мій погляд, дуже цікаво саме те, що майже всі фільми документальні. І це я вперше бачу таку програму таких днів українського кіно. І це відрізняє інші програми, тому що саме документальне кіно надає погляд на ті проблеми, які існують тут. І на мій погляд, просто блискуче підібрані всі документальні фільми, і вони розкривають всі спектри того, що нас сьогодні хвилює. Від нашого життя в провінції, про яке ми тут в столиці навіть уявити собі не можемо, до війни, яка турбує кожного і яка заходить в кожен дім. І тут вона не вибирає кордонів, а тут вона є присутня в житті кожного українця. В мікрофончик. Наскільки зараз українські кіно... конкурентні на світовому ринку. Ну от бачите, скільки фестивалів, Роман? У нас вже майже 50 фестивалів по всьому світу. В нас є значні нагороди, і фільм був в прокаті в 5 європейських країнах в кінотеатрах, і ще буде. Тобто це абсолютно зрозумілий, називемо це, продукт або твір мистецтва, як краще це назвати, але це абсолютно зрозуміло європейському глядачеві. І про фільми, які тут перелічені, вони всі абсолютно
на рівних змагаються на світових фестивалях з іншими. Тобто я можу сказати, що це абсолютно достойні конкурентні фільми і точно не буде нудно їх дивитись. Фільм «Їзду горлиці» має 4 міжнародні нагороди, теж це і європейська нагорода. В Німеччині, в Мангеймі, на 65-му фестивалі, який після Берлінського кінофестивалю є найзначнішим, це взагалі вперше у нас українське кіно за 65 років отримало ті 2 нагороди, які є там. Це і в Мумбаї, це Індія, це абсолютно різні континенти. І Одеса, і... два призи в Німеччині, так. Ну і тоді я вже про інше скажу. Фільми рідні Віталія Манського прем'єра відбулася в офіційному конкурсі в Карлових Варах. Це фестиваль категорії А, один з найзначніших в Європі і, мабуть, найзначніший в Східній Європі. В Маріуполі з прем'єра відбулася в офіційній програмі Берлінського фестивалю минулого року, який є... поруч з Каннами і Венецією входить в трійку топ-фестивалів, мабуть, взагалі світу. І крім того, потім у них, звичайно, була ще насичена програма фестивальна, і нагороди, і відзнаки, і прокат великої кількості країн. «Земля Довженка» – це фільм, колись був визнаний одним з 12, який справив найбільший вплив на обличчя світового кінематографу взагалі. Це фактично фільм, який був таким предтечею формування української кіношколи, так званого українського поетичного кінематографу. І, власне кажучи, якщо говорити про всі ці фільми, вони є тільки частиною, такою, навіть не верхівку айсберга українського кіно, а його... частиною, яка є репрезентативною до певної міри, тому що зараз у нас виробляється і за останній рік було створено велика кількість стрічок, які орієнтовані на різні аудиторії, на різну, скажімо так, фестивальну і прокатну долю. І український кінематограф починає зараз шлях до власного відродження і до того, щоб посісти гідне місце, як світовій кіноіндустрії, я підкреслюю слово саме кіноіндустрії, так і на власному інформаційному і культурному просторі. Дякую. Ще питання. Доброго дня, телеканал ICTV. Скажіть мені, будь ласка, чи дасться якісь плюшки українському кінематографу, чи з'являться нові, можливо, бажання знімати нові фільми в копродукції, по-перше. По-друге, наскільки все-таки такі фільми будуть зрозумілими європейському глядачеві, чи допоможуть вони зрозуміти ту Україну, в якій ми живемо зараз, наприклад, там про проблему жінок, які їдуть на заробітки, про проблему прифронтового міста в благополучній Європі, де не стріляють. Ось. І хотілося б спитати про... Стріляють і теракти відбуваються в благополучній Європі. І хотілося б запитати про успіх у прокатах українських фільмів. Так, вони останнім часом з'являються, але наскільки вони отримують багато грошей? Наприклад, там ті самі «Шерифи», те саме «Гніздо горлиці», які дуже достойні. Дякую. Щодо першого питання, то... Всі ці фільми зроблені європейцями, бо я нагадую, що ми теж європейці. Ми не марсіани і... Не азіати. От. По-друге, як вже було сказано, ці фільми вже... Це не прем'єрні покази. Це відбулися успішні фестивальні і прокатні речі, в тому числі в Європі, з практично усіма цими фільмами. В більшості вони є європейськими копродукціями. Як я вже сказав. Щодо прокатної долі українського кіно, це довготривалий процес. Як кожна індустрія складається з різних ланок. Ланок виробництва, розповсюдження, рітейлу і споживання. І, власне кажучи, держава фактично фінансово зараз підтримує в силу тих юридичних норм, які регулюють ці питання, в основному тільки виробництво, значно менше промоцію. І ми активно працюємо над просуванням цього
продукту в цілому, не кожного конкретного фільму, а українського кінематографу взагалі в кінотеатрах і на телебаченні. І я думаю, що рано чи пізно ми поборемо піратство в інтернеті і почнемо нормально працювати зі своїм контентом і там. По великому рахунку, це складний індустріальний шлях. Він не якісь речі не відбудуться за один день, але процес є. У нас вже є кейси успішних українських фільмів в українському прокаті, починаючи від «Поводиря», «Незламної». Насправді «Гніздо горлиці» теж показав хороший результат. По результатам 2016 року серед мелодрам, тобто серед свого жанру, він посів третє місце по бокс-офісу, третє чи четверте, я не пам'ятаю. Тобто це говорить скоріше про те, що і сам ринок кінотеатрального прокату в Україні є такий, що так само на стадії, по великому рахунку, такого зародження, бо у нас дуже мало залів, у нас більшість українців живе в населених пунктах, де нема взагалі кінотеатрів. У нас в Україні, по-моєму, є 470 населених пунктів, які є районними центрами. Так тільки в 70 з них є кінотеатри. У нас всього на всю Україну 162 кінотеатри. В них є 467 екранів. Це дуже мало. І більше того, це говорить про те, що не просто мало кінотеатрів, а мало багатозальних кінотеатрів. Тобто це означає, що одночасно в ротації може знаходитися невелика кількість фільмів. Тому дуже часто відбувається так, що українському фільму просто важко попасти на хороший сеанс. І от як було з «Гніздом горлиці» в місті Сєвєродонецьк, його поставили в будній день на сеанс о 10 ранку. Я спеціально подзвонив директору кінотеатру запитати, от навіщо таке робити. Краще взагалі не беріть, ви нам тільки в статистику псуєте. Бо навіть так я не люблю українське кіно, щоб в будній день ходити на нього о 10 ранку. Це, я не знаю, це хіба, хто от, як собі уявляєте, то обличчя того глядача, який буде це робити. І до того ж, я звичайно, це до певної міри профанація такого прокату. І в тому ж Сєвєродонецьку 2 роки тому я привезла фільм «Трубач». Ми показували не в кінотеатрі, а в музичному училищі, там є хороший зал. І людей було так багато, що довелось просто комусь відмовити. Люди стояли, там зал, мабуть, на 300 місць, стояли, сиділи на сходинках, і всі говорили, що вони скучили за українським кіно і дуже-дуже хотіли би, щоб ми не забували про ці регіони. І от, будь ласка, приклад того, коли це робиться, коли йдуть люди, яким це потрібно, і коли людина має владу і має керівництво кінотеатру і робить це на свій розсуд, так, як вона вважає, потрібно це глядачеві Сєвєродонецька чи не потрібно? Це все дійсно залежить від позиції менеджменту кінотеатрів. Дуже часто є кінотеатри, які не просто добре розписують українські фільми, а ще працюють серйозно над залученням і формуванням аудиторії. Ми знаємо дуже багато таких прикладів. Але є і з іншого боку люди, які звикли продавати американський продукт. Для того, щоб продавати там Suicide Squad або «Зоряні війни», франшиза і бренд, якому вже там 40 років, не треба бути великим талановитим бізнесменом. Це і так продається. Для того, щоб продавати українське, це просто новий продукт на ринку, до якого так існує певне упередження споживача. Так, він тільки починає народжуватися. Ми ще також маємо спільно працювати над покращенням його якості. Для цього треба більше знімати, звичайно, бо по-іншому це не відбувається. Дбати про освіту, дбати про проведення подібних заходів. Тому що дуже часто у нас визнають режисера, визнають актора тільки тому, що його визнали в Європі, в світі. Той же Олександр Довженко, його просто вигнали зі студії, яку потім назвали його іменем. Не пускали, перепуску не видали. Це історичний доконаний факт. І помер він так само, як і Шевченко, за межами своєї батьківщини. Це теж історія української культури, українського кіно.
фільм «Земля» заборонили через 9 днів після того, як він був випущений у прокат. І потім змусили зняти фільм «Арсенал», який взагалі є найбільшою трагедією, зразком найбільшою трагедією митця будь-якого. Тому що Довженко був серед тих, хто брав «Арсенал» штурмом. Він воював в армії УНР, і потім його ледь не розстріляли навіть. Він там дивом був врятований. А потім його змусили зняти фільм, який ідеологічно якби героїзував цих діячів, які повстали проти Української Народної Республіки, інспіровані Москвою і більшовиками. І робити вибір він мав між тим, чи реалізуватися йому творчо далі, знаючи, що він є геніальним кінематографістом і може змінювати обличчя кінематографу, або стати жертвою режиму. Так само, як це сталося з представниками його покоління розстріляного відродження, до якого він фактично теж належав. Дякуємо. Колеги, ще питання? Всі інші. Ну, ви знаєте, їх дуже багато. Я, ну, їх вже настільки багато, що я їх на пам'ять не можу перелічити. Ну, я не хочу когось окремо виділяти. Зараз, от минулого року в Україні відбулося 30 прем'єр. От, відповідно, не увійшло раз, значить, 26 інших фільмів. Ну, мабуть, все ж таки тематично тут підбірка була. Я думаю, що це більше до організаторів запитання, так? Ну, вибір фільмів в основному, тобто він засновувався на представленості за кордоном. Тобто, якщо ці фільми бували на світових фестивалях, якщо вони отримували міжнародні нагороди, то зрозуміла річ, що ці фільми мають бути представлені в днях українського кіно. Звісно, виробляється зараз дуже багато фільмів, і не виключено, що найближчим часом, зокрема, цей фестиваль буде розширюватися, і ми матимемо не 3 дні, а, наприклад, більше або більше сеансів. Але зараз цей фестиваль компактний, він, ну, скажімо, він дуже делікатний. І в тому ряді кінематографічних подій, які відбуваються у Брюсселі в центрі Бозар, він дуже добре представлений. Тобто, ну, це якісна подія абсолютно такого ж рівня, як і всі інші події, які відбуваються у цьому центрі. Просто через те, що дуже багато, дуже великий об'єм у них різних кінематографічних подій, зараз цей фестиваль має такий формат. Якщо не помиляюся, минулого року він був дуже тепло сприйнятий. Пилипо Юрійовичу, ви були? Так, там була дуже велика увага від глядачів, були аншлаги, були дуже цікаві сесії Q&A після перегляду. І взагалі це надзвичайно важливо потім от поговорити з глядачем, почути, як вони сприймають, як вони розуміють ті символи, меседжі, образи, які закладені в стрічці. Це насправді досвід, який дуже важливий і для авторів фільму в подальшій наступній роботі. Я думаю, тут колеги не дадуть мені збрехати. Так, так, так. Ну і навіть на рівні підтримки з боку Брюсселю теж цього року ми відчуваємо ще більше ентузіазм, тому що минулого року це був, ну, якби пробний крок, перший крок. Цього року підтримка значно більш активна. От, і колеги, які вже зараз там, вони передають, що дуже активно включене посольство України в Бельгії. І також місія України при НАТО, місія України при ЄС, вони всі допомагають в організації. Так що так. Може, це також ваше питання. Чому обрано було саме оці 5 фільмів? Це «Горлиць», «Українські шерифи»? Ну, як я вже сказала, саме завдяки тому, що вони були представлені на міжнародних кінофестивалях. Так. Ще питання? То, мабуть, студенти сидять, так? Ви студенти? Так щось запитайте, бо ви ж так ніколи не запитаєте. Так, о, так. Там вже заснув один бідося. Доброго всім дня. Я студентка університету Поплавського.
Кнукіму. А що, такий університет імені Поплавського є? Ну, не імені Поплавського. Я просто теж закінчувала інститут культури, але ж він не Поплавського. Не називайте, як він називається, бо Поплавського сьогодні є, завтра нема. Знаєте, гаразд, інститут добре, буде, добре. І без нього був. Мене цікавить питання на рахунок оцих стрічок, які були представлені. Ну, будуть представлені. Наскільки вони є цікавими в Україні? Ну, чи, можливо, ви проводили якесь опитування або аналізатори чи проводили? Наскільки вони є цікавими саме в Україні і скільки, яка кількість українців дивиться їх саме в Україні, а не десь там за кордоном, а також, ну, якщо дивиться за кордоном інша, ну, інші люди, іноземці або українська діаспора, то більш цікаве таке питання, скільки українців і чи чисельність яка? Які цікавляться саме українськими фільмами в нас на території України? Ну, взагалі, якщо говорити про якісь показники, то я вже, в принципі, на цю тему висловився. Найбільш успішним в прокаті українським фільмом став фільм «Поводир», який подивилися близько 400 тисяч людей. В кінотеатрах. Потім багато людей його дивилися по телебаченню і в інтернеті. Українське кіно до недавнього часу було повністю відсутнє в будь-якому дискурсі культурному в Україні. Фактично, воно існувало на маргінесі будь-яких культурних подій, і його ніхто не помічав. Це створило, ну, дуже велику кількість проблем для того, бо виросло ціле покоління людей, які просто не знали, що українське кіно, в принципі, можливо. Для яких був сформований образ того, що кіно – це може бути тільки американське. У світі, крім українського, американського кінематографу, існує величезне розмаїття інших способів кінематографічного висловлювання. Інших бачень, інших підходів, які також можуть бути цікавими. Сьогодні ми робимо все для того, щоб повернути українське кіно українському глядачу, але, як я вже сказав, це процес паралельний, це процес зростання художників, які створюють українське кіно, і їх просто можливості їм висловитися вперше. У нас люди стають дебютантами в 40 років. Це дуже пізно. От Тарас Ткаченко, режисер «Гніздо горлиці», це його дебютна стрічка. В 40 років відбулася прем'єра. Це, ну, я сподіваюся, що у вас раніше відбудеться дебют, принаймні ми для цього все робимо. І зараз величезна кількість режисерів, які знімають українські фільми за підтримки Держкіно, більшість з них знімають свій перший повнометражний фільм. І це для мене найбільш, мабуть, важливий показник у цьому процесі, бо вони отримують можливість реалізуватися творчо і розуміти, що їхнє художнє висловлювання не залишиться просто без уваги ані преси, ані глядача, ані фестивалю, бо інакше пропадає мотивація. Так що будемо, як глядачі, зростати разом з художниками і спільно створювати цей процес. Бо кіно народжується між екраном і глядачем у цьому повітрі. Воно не існує просто окремо взяте в вакуумі. Це фільм – це ваше сприйняття того, що ви побачили на екрані. У кожного воно своє, залежно від досвіду, залежно від знань, смаків, наявності вад зору там і так далі. Добре. Давайте останнє питання. Романе, щось скажіть. Вітаю вас, я студентка першого курсу, і в мене таке питання. Я б хотіла долучитися до питання саме українського кіно в Україні. Наприклад, якщо я можу знати про кіно «Гніздо горлиці», то моя бабуся або сусідка не буде знати про це кіно, тому що воно не транслюється, наприклад, по телебаченню так широко, як інші фільми, можливо, якісь закордонні російські фільми. Я хотіла б запитати, чому наші українські фільми не транслюються на відомих українських каналах так широко?
чому я не можу, наприклад, включити телебачення і побачити це кіно в трансляції? Ну, ви знаєте, по-перше, ситуація змінюється. Варто було б запитати от представників телебачення, які вже пішли. Але це не ті співробітники, які там відповідають за ці питання. Насправді, по-перше, змінюється ця ситуація. Просто вона почала змінюватися ще не так давно, і ми ще не бачимо такого результату конкретно. Ну, бачимо вже, але для того, щоб побачити ефект, має пройти певний відтинок часу. Всі українські фільми, які зараз виходять в прокат, мають медіапартнери великий український телеканал. Зокрема, «Гніздо Горлиці» мало партнера у вигляді медіагрупи «Інтер». Всі українські фільми потім мають прем'єру на українському телебаченні. Інше питання, що основним аудіовізуальним продуктом на українському телебаченні є телесеріальний продукт, як правило, не дуже високої якості. Але давайте тоді поговоримо і про те, що він має гарні рейтинги. А телебачення – це, в принципі, структура, яка має дбати про рейтинги. Тобто це також взаємопов'язані процеси. І якщо ми будемо просто дивитися українське кіно, ходити на нього в кінотеатри, включати його, коли воно йде по телебаченню, то, повірте мені, телеканали це помітять і будуть більше уваги йому приділяти. Тому що, наприклад, там будь-який кабельний оператор, він надає телеканалу інформацію, який саме фільм ви дивилися, коли по телебаченню йшов фільм «Молитва за гетьмана Мазепу». От я, наприклад, знаю відповідь на це питання. Дивилися серіал російський по іншому каналу. От і все. Тобто можна ще таке питання? В такому випадку ми можемо сказати про те, що Україна просто ще не готова до високоякісного продукту, якщо його не беруть на телеканали, тому що рейтинг нижчий. Це навпаки. Якщо його не беруть на телеканали, то це ознака, що це високохудожній продукт. Так. Дивіться, не буває речей, які відбуваються отак от одразу. От, це все процес, це результат наполегливої праці і знайомства. Це, уявіть собі, що ви все життя пили Кока-Колу, і у вас уявлення про напій, воно чітко прив'язано до смаку, форми, пляшки і так далі, кольору напію, який називається Кока-Кола. Потім вам пропонують український узвар. Ну, Незважаючи на те, що узвар, в принципі, корисніший, рідніший і смачніший, особисто я більше для того, люблю щоб узвар. Ви просто звикли до нього, людська природа така, що люди трошки бояться нового. Це нормально. Так. На жаль, українське кіно в Україні сьогодні є чимось новим. Для, ну, бо фактично, мабуть, от моє покоління є останнім поколінням, яке застало українське кіно, що те, яке було велике, з власними зірками, в прокаті власному. Наприклад, я колись, будучи дитиною, знявся в українському фільмі, який мав приблизно 20 мільйонів глядачів кінотеатру. Сьогодні це всього в Україні в рік продається 22 мільйона квитків. Розумієте, якби порядок змін цифр і явищ. І це величезна праця. Ми її розпочали пару років назад. Оце процес серйозної державної підтримки. Ми змогли переконати уряд, парламент тому, що необхідно це фінансувати. І бачите, цього року і значно інші кошти з'являються для підтримки подібних заходів. Тобто це процес, який триває, який не стоїть на місці, який розвивається. І з кожним роком стає зразу все більше і більше помітним його результат. Але це речі, які мають мати середньострокову, довгострокову перспективу розвитку. Тобто реальні результати ми будемо бачити через 5-6 років, мінімум, потужні результати. Але кожного дня ми робимо крок для цього. Наприклад, сьогодні ми підпишемо контракт на новий фільм режисера Мантаса Квидаревичуса, який зняв Маріуполь. Він його знімав без державної підтримки української. Тепер вона з'являється. І так далі, і так далі. Тобто на місці не стоїмо.
Можна я ще скажу? На мій погляд, у нас дійсно відсутня абсолютно традиція відвідування кінотеатрів. Вже досліджено, що у нас ходять більш за все це з 14 років до 25. Така аудиторія. З 14 це батьки дають гроші дітям, аби ти в вихідний день мені тут не сидів на шиї. Дитина не піде і не обере собі фільм «Гніздо горлиці» або «Моя бабуся Фанні Каплан». Він піде на щось американське зі стріляниною, ви самі розумієте, з екшеном. Це така аудиторія. Потім інша категорія – це йдуть молоді закохані люди, які теж йдуть розважатися, і їм хочеться або чогось розважального. І, звичайно, знаєте, просто у нас іще, ви говорите, телевізійний фільм і кінофільм – це різні речі. Це як оперне мистецтво і попса. І це треба усвідомлювати з самого першого курсу. І з самого дитинства треба привчати своїх дітей. Що, як це роблять поляки, приходячи в кінотеатр і дивлячись на декілька афіш. Є французьке кіно, є італійське кіно, є американське, є польське. Ми підемо дивитись польське кіно. Польське боладне, була у них така ціла акція, на всьому. На продуктах харчування, на своєму мистецтві вони підтримали. Так, і поляки мають величезний прорив. Поляки раніше почали реформи в кіно, у них теж так само все зруйнувалося, тому що радянська система фінансування була дуже-дуже подібна. І зараз ми робимо телевізійні версії тих фільмів, які є. Але знаєте, от ви кажете про бабусю. Ми на моєму майстру, вчителю, 94 роки. Мої однокурсники купили квитки і приїхали, привезли його, який вже погано бачить, який погано вже чує, але вони привезли його до кінотеатру. І я от такі, коли кияни кажуть, що їм незручно, коли можна буде подивитись по телевізору і коли на якому сайті скачати, вкрасти, тобто, розумієте? Ми не хочемо, зараз в кінотеатрі «Ліра» ще йде «Гніздо горлиць», я вже написала навіть у Фейсбуці, 30 гривень вартість квитка. Але все одно, людина, от тут повинно усвідомлення відбутися, і саме, перш за все, у вашому поколінні, що я піду і підтримаю. І тоді, коли я підтримую своїм квитком, я потім маю право ставити питання і сказати, а чого ви знімаєте неякісне кіно? А чого ви знімаєте кіно на мої гроші, на мої податки? Яке не цікаве, яке просто не те, що там не презентує мою країну, яке соромно дивитися. А от цього процесу, підтримати своє і отримати потім результат, у нас ще цього немає. Воно має народитися від свідомості. Ви маєте писати про це. Ви маєте писати не про те, хто на вечірці з'їв більше бутербродів, а ви маєте писати про те, скільки нагород, тому що, на мій погляд, Романа вже мали би роздерти всі телеканали і вся преса, про нього писати, говорити. Коли зняли фільм «Наталка Полтавка», фотокартка Наталки Сумської була на всіх журналах, починаючи від якоїсь там роботниці, закінчуючи, там їх було всього 10, але вони були. Ви самі знаєте, що у нас обкладинки перші, вони купуються, це у нас робиться. І все, ми свої робимо. Тепер робіть ви свої. «Гніздо горлиці» зараз готується до телевізійного прокату. Показу, не прокату, а показу. Ми робимо з однієї серії декілька серій і робимо адаптацію під телевізійний екран, тому що він трішки інший. Розумієте, довгі плани, великі плани, очі, все це на великому екрані – це одне. Затягнуті темпоритмічно, кіно має свої стандарти телевізійне. Це, і, на жаль, дійсно, наша телевізійна аудиторія дивиться таке і дає рейтинги такому, що це ні на які вуха не налазить. Але це смаки. Я вважаю, що я так само маю відношення до цих смаків людей, тому що я їх виховую своїм мистецтвом. Я в театрі помічаю, що кричать «Браво!» вже на все. На все. Не розбираючи. Це зубожіння, да, я би сказала, да, духовного життя нашої нації. Тому що замість того, щоб взяти книжку, прочитати, то краще 2 години в Фейсбуці посидіти, полайкати. Навіть не написати щось своє, да, а полайкати. Все. Добре, що на все кричать «Браво!», можливо, на все кидатися. Була я на такому одному театральному видовищі, коли кричали «Сором!», вставали, і це... А перед тим я якраз тільки сказала, що наша публіка така вдячна. Вона так любить акторів, і мені аж сумно, що чому вони на все кричать «Браво!». І проходить буквально 2 дні, і я потрапляю в цю акцію, коли просто піднімаються і рядами, і я закулюю. Лісами тільки чую так бум-бум-бум. Оце вже правильно було. Це правильно було.
тому що якість того, що відбувалось на сцені, не відповідає вартості квитків. На цій оптимістичній ноті, вибачте, у нас вже, на жаль, немає часу, але ви можете поставити свої питання спікерам особисто. В індивідуальному порядку, так. Ще раз хочу подякувати вам, хочу подякувати організаторам Днів українського кіно у Брюсселі, це Міністерство закордонних справ України. Ми вже можемо їхати, ви вже все розказали. Це Державне агентство України з питань кіно. Подія відбувається за підтримки Товариства українців у Бельгії, Національного центру Олександра Довженка і за підтримки авіакомпанії МАУ. Дякую всім.